Цьогоріч за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку керівництво Тернопільської області планує реалізувати 39 інвестиційних проєктів, більшість з яких є довгобудами, на суму майже 102 мільйони гривень. Ці проєкти вибирала спеціальна регіональна комісія обласної державної адміністрації на конкурсній основі. З них 3 мільйони гривень буде спрямовано на підтримку армії, а 99 – на реалізацію проєктів соціального призначення на території Тернопільської області. Відповідно, кілька об'єктів в місті Тернополі ми взяли під свій контроль, і в даному випадку йдеться про реконструкцію і добудову радіологічного корпусу Тернопільської університетської лікарні, де ми зараз і знаходимося. Хочу зазначити, що на даний проєкт передбачено майже 18,5 мільйонів гривень, і ми собі поставили за мету в цьому році цей об'єкт здати. Це принципова позиція керівництва обласної державної адміністрації. Багато тернополян, щоб отримати якісне лікування, їдуть за межі області або йдуть у приватні лікувальні заклади чи центри. Тепер же, після будівництва нового корпусу університетської лікарні, не лише жителі нашої області зможуть отримувати кваліфіковані медичні послуги, а й сусідніх областей. Отож, коштом фонду регіонального розвитку почалася реконструкція радіологічного корпусу з надбудовою під розміщення лабораторного комплексу та централізованої стерилізації Тернопільської університетської лікарні. На ці цілі передбачено майже 18 мільйонів гривень. Тут порядка 1500 квадратних метрів території дозволить нам розмістити відповідно до найсучасніших вимог – біохімічну, імунологічну лабораторію, бактеріологічну лабораторію і лабораторію полімеразної реакції, яка дозволить нам проводити генетичні, вірусологічні дослідження і верифікацію тих чи інших збудників, захворювань і все інше. Ми вже, в принципі, володіємо всіми методиками і обладнання вже у нас функціонує, воно вже куплене, завезене, але, на превеликий жаль, ця будова попередній час затягнулася і зараз ви бачите, яке йде інтенсивне будівництво. Ми сподіваємося, що до кінця цього року корпус буде зданий і ми зможемо запустити лабораторну службу на повну потужність. Реалізація даного проекту необхідна для організації сучасного лабораторного центру з використанням новітнього медичного обладнання, що забезпечить найточніші результати аналізів. Реорганізація лабораторної служби Тернопільської області дасть можливість забезпечити стандартизацію лабораторій усіх форм власності, всіх видів підпорядкування з метою створення єдиного лабораторного простору. Це дозволить сформувати централізовану клініко-діагностичну лабораторію на базі університетської лікарні з філіями в декількох центральних районних лікарнях за територіальним принципом, в яких будуть виконуватися високоспецифічні дорогі лабораторні методи дослідження для всіх лікувальних закладів.